Слухайте, кожен із вас глибоко внутрі має нешто добре. І я гэта ведаю. Може, до вас дойде по-іншому? Ой, ні. Перед усім прийму гостей в свій фантастичний і привітливий готель. Я надійний такий у пеклі на устяж. Особливі клієнти профіль наш. Живе внутрі у кожного веселка, несе усмішку демон праз усе життя. І навіть внутрі маньяка, що нагонить жах, живе цудовне і цнотливе дитя. Пекло змінимо ми, будь рай земний. Заселіться на час у гети щасливі годи. Півуни, наркомани, ідіоти почували. Ти, хто звіре усталих, що не з'їсть. Дурні, злудні, живоглоти, ви шваренці, абермоти. Ми беремося турботи на себе. У любий час приймемо вас, станемо лячить, смерть загучить. Тільки на вєді щасливі годи. Огонь не палає і крикол нема. Щоньоток поцілунки і цукер задарма. А блоки не вибух, і ви такі, вау! Довіртеся пламя моїм. Хто в готинку закаханий, вегани і шарлатани, зриву хто укрижаваний, ми вже тут. Всі бар'єти і почвари, злої діти канібали, ви поляки, ворожкляри, щастя!